Опівдні біля головного управління Нацполіції області зібралися запоріжці та гості міста. У руках тримали плакати та висловлювали свої вимоги до правоохоронців – припинити завчасну агітаційну діяльність однієї з політичних партій. Також, за словами мітингувальників, у діях поліцейських вони вбачають упереджене ставлення до патріотів. Ми вимагаємо боротися з реваншистськими силами. Такими силами ми вважаємо політичні партії, які несуть свої політичні програми, які наполягають на тому, що в нас йде громадянська війна, на тому, що українські патріоти – це якісь бандити. Сьогодні ми прийшли під головне управління Нацполіції Запорізької області, тому що ми вбачаємо в діях саме правоохоронців упереджене ставлення до патріотів і лояльне ставлення до представників партії ОПЗЖ, АПО-блок і те, в подібному плані. Вимога у нас одна. По-перше, досить переслідувати патріотів, і ми наголошуємо, що захист держави – це не злочин. Ми підтримуємо, звичайно, патріотів, бо ми хочемо співати українські пісні на своїй рідній землі, щоб нам ніхто в цьому не заперечував. І ви знаєте, сьогодні дійсно відбувається реванш проросійських сил, проросійських партій, і ми це бачимо по Запоріжжю. Не хочу робити їм реклами. Ми всі бачили їх намети, які стоять по нашому місту, що йде незаконна агітація. Тому, звичайно, патріоти, вони не можуть стояти на місці, не можуть мовчати, і тому ми тут. Учасник мітингу Антон приїхав на цю акцію до Запоріжжя з Маріуполя. Як людина, яка переживала окупацію свого міста, яка бачила, що це таке, коли всякі облоти доходять до своєї цілі. Коли місто в окупації, то ніяка поліція, ніяка служба безпеки, ніхто на цих окупантів не має ніякого впливу. Ці проросійські окупанти, вони є на цей час владою в місті. Якщо б не полк Азов, не інші військові підрозділи не звільнили б Маріуполь, то тоді б Маріуполь би повторив би історію Донецька, Сімферополя, Луганська. Після мітингу представники громадськості передали до очільника Нацполіції області Миколи Лушпієнка скріплене 30 підписами колективне звернення із вимогою припинити переслідувати українських патріотів і перевірити законність функціонування у Запоріжжі агітаційних наметів однієї з політичних партій. Керівник Національного корпусу Максим Зайченко був запрошений до очільника Запорізької поліції генерала Лушпієнко, де він передав заяви від Нацкорпуса. На думку організації неналежних дій поліції в Харкові, в ряду інших областей. Щодо Запоріжжя, то генерал запросив Нацкорпус на участь у спільній нараді, яка відбудеться 8 вересня, з опорою щодо громадської організації, яка буде слідкувати за дотриманням законодавства виборчого процесу. За словами Олени Лебединської, звернення зареєструють, внесуть до єдиного обліку та скерують до виконавців відповідно до чинного законодавства. Анастасія Шевченко, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.